Вітаємо вас! Ви дивитесь «Подільську панораму». В студії Антон Довлатов, переклад на жестову мову Ольга Рибак. Сьогодні у випуску. Досі на волі. На Хмельниччині тривають пошуки одного засудженого, який у суботу втік з-під варти. Катастрофа локального масштабу. Недільна стихія знищила городину хмельничан. Новини спорту. Подільські веслувальники серед переможців юніорського чемпіонату світу. Досі на волі. На Хмельниччині вже третю добу розшукують засуджених. Нагадаю, 25 липня під час етапування з потягу втекли шестеро злочинців. Засуджені попросилися в туалет, а потім напали на варту. Поранили двох конвоїрів, заволоділи їхньою табельною зброєю та утекли через вікно вагону. Завдяки пильності громадськості вдалося спіймати п'ятьох. Пошуки шостого втікача тривають. 25 липня, субота, в Хмельницькому районі під час планового етапування зі спецвагону втекли шестеро злочинців. Сталося це на станції Скібнево під час руху потягу. В області оголосили план перехоплення «Сирена». Як йдуть пошуки? Шукаємо. Прийняв, дякую. Унаслідок спецоперації працівники міліції вже спіймали чотирьох втікачів. Затримати злочинців вдалося завдяки небайдужим громадянам. Чотири особи затримані. У однієї з цих осіб була вилучена одна одиниця табельно-вогнепальної зброї. Алла Цегельник – прибиральниця однієї з баз відпочинку краю. Жінка каже, разом з колегами побачили чоловіка, котрий йшов зі сторони поля. Пані Алла розповідає, про підозрілу особу повідомили охоронну базу відпочинку, а ті одразу ж оповістили правоохоронців. Ми стали до нього кричати, що туди не можна йти, не йдіть. Він з рюкзаком на плечі, в світлому такому одітий. О, він на нас подивився і пропав з саду. Ми повідомили на проходу охоронців, тут охоронці всі над'їхали і зараз пошуки. Приїхав спецназ і поїхали в сад, оточили сад. Нацгвардійці, котрі конвоювали злочинців і постраждали під час втечі, були госпіталізовані. Один з них поранений в обидві руки, другий має поранення стегна. Загрози їхньому життю уже немає. Поступив у важкому стані, пошкоджені життєво важливі структури, які відновлені. А саме вогнепальне поранення лівого плеча і правого передпліччя. В результаті перелом плечової кістки і пошкодження плечової артерії. Наразі не загрожує нічого життю. Того ж 25 липня військова прокуратура Хмельницького гарнізону зареєструвала кримінальне провадження за фактом неналежного виконання службових обов'язків військовослужбовцями. Кримінальне провадження зареєстровано за фактом неналежного виконання службових обов'язків. Тобто перевіряється правомірність дій військовослужбовців всієї варти. Підозра в даному кримінальному провадженні нікому не оголошувалася. Санкція статті за частиною 2 статті 425 Кримінального кодексу України передбачає покарання у вигляді від 3 до 7 років позбавлення волі. На даний час перевіряється правомірність дій військовослужбовців Національної гвардії. Під час етапування триває досудове розслідування по даному факту. За попередніми даними, відомо, що один із злочинців, який ще розшукується, був організатором втечі. Саме в нього є другий викрадений пістолет. На даний момент пошуками охоплено 5 районів області, про події попереджені сусідні області. До пошуків залучено військовослужбовців Національної гвардії, працівників спецпідрозділів міліції, 50 одиниць техніки, гелікоптери, а також допомогу надає громадськість. Станом на 16.00 після трьох днів пошуків правоохоронці затримали п'ятого втікача Дениса Нечепорука. Його знайшли у лісі поблизу одного із сіл Ярмолинецького району. Саме Денис Нечепорук отримав поранення при втечі. Отож, на свободі поки що залишається лише Роман Гадзіна. Одягнений у чорну футболку, на якій спереду рожевим кольором намальовано обличчя людини та нанесений надпис англійською мовою. Джинсові бріджі синьо-сірого кольору, кросівки білі з чорними вставками. Неголений на обличчі щетина двотижневої давнини. Якщо вам відома будь-яка інформація стосовно втікача, негайно телефонуйте на 102. Вартових правопорядку на двоколісних конях побільшало. До експерименту, який нещодавно запровадили в обласному центрі, долучилися дунаївці. Відтепер вулиці райцентру патрулюють двоє міліціонерів-велосипедистів. Ради придбання за сприяння благодійних внесків приватних підприємців Дунаївського району
маршрут патрулювання, це повністю по місту Дунаївці, 4 маршрута в місті Дунаївці, а тому вони почергово здійснюють патрулювання на кожному маршруті щоденно. На даний час поки що 2 велопатруля, патрульних, 2 велосипеда, в подальшому буде збільшена їх кількість, це надає набагато більший ефект, в зв'язку з тим, що мобільність пересування пішого патруля набагато нижче, як велопатруля. Від початку року на водоймах краю загинули 28 подолян. Цими вихідними рятувальникам тричі доводилося виїжджати на пошуки загиблих. Вчора увечері повідомлення про трагедію надійшло з села Зелена Волочиського району. 29-річна жінка втопилася у місцевому ставку. Місцеві жителі та рятувальники обстежили 17 гектарів водойми та дно. Однак тіла жінки не знайшли. Майже тиждень розшукують і тіло 40-річного жителя Дунаєвець. Ще минулої середи він пішов купатися на платний пляж в селі Сокіл Кам'янець-Подільського району і не повернувся. Водолази не припиняють пошуків, а у Славутському районі утопився 65-річний рибалка. За словами свідків трагедії, чоловік пірнав, аби дістати гачок. Тіло загиблого направили на експертизу у Нетішин. Рятувальники вкотре закликають подолян бути обережними під час відпочинку на воді, не купатися в нетверезому стані та не залишати без нагляду дітей. Катастрофа локального масштабу. У неділю на Хмельниччині вирувала стихія. Щоправда, її очевидцями стали лише жителі Хмельницького мікрорайону Дальні Гречани та кількох найближчих до обласного центру сіл. Величезний град, за словами очевидців, розміром з куряче яйце, знищив городину, пошкодив дах будинків і навіть легкові автомобілі. Скільки тривала негода, місцеві жителі, напевно, сказати не можуть. Хтось каже, що не більше 30 хвилин, а хтось стверджує, що й цілу годину. Але всі сходяться на тому, що події розгорталися дуже стрімко. Ганна Самілівна, яка мешкає в Дальніх Гречанах, розповідає, такого великого граду не бачила вже давно, наче крига з неба летіла. Я вже стільки років прожила, але я такого не бачила, щоб таке було, така біда. Я думала, що вікна повибиває. Я хрестилася, і молилася, і плакала, і думаю, то що вже кінець світа буде, чи що, що так по вікнах лупи. На городі Ганни Самілівни після недільної негоди майже нічого не залишилося. Це так от зрівняло все, ні квасолі, нічого нема. Бараболю була паршивенька, тупо вимивало, позбирала трохи огірки, затопкло, помідори оббило, все оббило, нема нічого. Висадки там посадила, змолотила їх, то вже на насіння думала, що буде своє насіннячко, бурачок, ту цибульку посадила. Ма нічого, все вимолотило. Місцевий житель Андрій розповідає, що спеціально дивився прогноз погоди на той день. Інтернетівський синоптик повідомляв лише про невеличкий дощ. Я їхав з міста, жінка каже, що дощ там має починатися, що тільки приїхав і зразу злива така. Майбутній врожай гинув буквально на очах. Добре, що хоч каченят занесли до хати, додає чоловік. Все пошкоджене, і кавуни, і помідори, і капуста, все. Все побило, все змило. Дивіться, нема нічого. Такий град був, як перепілені яйця, а потім як курячі. Схожа ситуація на всіх городах Хмельницького району. І головне, додають люди, що і скаржитися нема кому. У Хмельницькому центрі з гідрометеорології пояснюють, негода сталася через атмосферний фронт, який прийшов до регіону. Оскільки повітря у всій товщі тропосфери було досить сухим, то град і дощ відмічались тільки в точках зіткнення холодного і повітря і теплого потоків. І відмічались метеостанціями області, в північній частині області дощ допомірного. Вітер до 14-15 метрів за секунду, а ось по збитках в центральній частині області локально випав град розмірами до крупного. Такі природні явища, хоч і нечасті, але характерні для нашого регіону, кажуть синоптики. У найближчий вівторок прогнозують дощ, а протягом наступних 4 днів – без істотних опадів. Кирило Фільчаков, Володимир Паламар для інформаційного випуску. Нагадаю, ви дивитеся головний інформаційний випуск області. Ми продовжуємо. Життя безробітного або як ведеться на Поділлі тим, хто у пошуках роботи сподівається лише на державу.
Книгоманом бути модно, або що читають під час літньої відпустки. Новини спорту. Подільські веслувальники серед переможців юніорського чемпіонату світу. Хмельниччина експортує утричі більше товарів, ніж купує. Про це повідомляють в Державній фіскальній службі в області. Бізнес-спільнота краю постачає найбільше товарів до країн Євросоюзу. Переважно це санітарно-технічні вироби з порцеляни, килимові вироби, сільгоспобладнання, трансформатори, а також дерев'яні меблі. Одним з основних стратегічних торгових партнерів області є Польща. Крім того, серед покупців подільської продукції – Німеччина, Латвія, Нідерланди та Бельгія, також країни Азії та Африки. В уряду України до працівників центрів зайнятості виникло чимало запитань. Їх звинувачують в нечуйному ставленні до вимушено переміщених осіб та недобросовісному виконанні службових обов'язків. Наші кореспонденти спілкувалися із самими працівниками структури, із безробітними, у тому числі й переселенцями зі сходу країни, аби дізнатися, чи є раціональне зерно в гіпотетичному реформуванні системи центрів зайнятості та створенні майже ідентичної структури. Кам'янець-Подільський районний центр зайнятості. Сюди звертається чимало громадян, адже район, попри всю його туристичну привабливість, залишається аграрним, а сільськогосподарські роботи, як відомо, сезонні. Наш ринок праці має носить такий сезонний характер. Наприклад, в зимовий період таке навантаження становить більше 100 осіб на одну вакансію. В літній період, осінній період це навантаження значно менше. Тож, коли улітку частина сільського населення Кам'янеччини задіяна в аграрній галузі, взимку всі ці люди стають безробітними. Проблема велика. Є багато таких депресивних в нас населених пунктів, де немає підприємств. Крім сільської ради, школи, соціальної сфери, немає люди, де працевлаштуватись. Навантаження на одну вакансію чимале, і воно збільшується прямо пропорційно до застосування аграрними компаніями високотехнологічної техніки, яка дає змогу залучати до процесу все менше робітників. Так як сьогодні обробляють землі великі такі корпорації, вони не можуть створити стільки робочих місць, тому що це не вигідно для них. Вони прийшли, мають сучасну новітню техніку, обробили землю, зібрали урожай і далі їдуть на свої бази, а люди залишаються без роботи. Отримувати державну допомогу з безробіття у центрах зайнятості – чи не єдина можливість для працездатного безробітного отримувати живу копійку. Втім, усім їм працівники центру зайнятості радять виявляти рішучість та відкривати власну справу. На це держава виділяє гроші. А в центрах зайнятості можна безкоштовно отримати знання для підприємницької діяльності. Скористалися такої можливості в районі за весь час роботи структури близько 500 громадян. Найбільше жителів району взялися за сільськогосподарські роботи, але є й інші види занять. Приміром, сільський туризм, який успішно розвивається в селах. У свій час господиня цієї садиби в селі Сокіл відкрила власну справу. І тепер її родина забезпечена, хоч для цього й доводиться важко працювати. Щоб заробити так, щоб прожити аж-аж, то трошки затяжко. Але так, щоб для сім'ї, то достатньо. Скористався одноразовою державною допомогою та безкоштовним навчанням і цей переселенець із Донбасу. Закиди, мовляв, до вимушено переміщених осіб у центрах зайнятості ставляться нечуйно, відкидає. Ну, я не вірив, чесно, я не вірив, то, що це в нашій країні працює. Поспілкуватися з усіма переселенцями району неможливо, але в центрі зайнятості запевняють, намагаються допомагати всім, однак у межах діючих законів. Ні скарг, ні образ і звернень щодо реєстрації до нас не надходило. По-перше, ми були готові до їхнього прийому, ми надавали і психологічну їм допомогу, моральну підтримку. Те, що в нас не було законодавчих актів, як проводити реєстрацію таких осіб, то це дійсно було так. Нагальність ліквідації структури та створення натомість майже ідентичної системи, адже функції агенції зайнятості доведеться виконувати ті ж, сьогоднішні працівники центрів зайнятості не розуміють. Адже за роки роботи напрацьовані схеми, працівники спеціально навчалися і на це були витрачені державні кошти. Починати ж усе з нуля – знову видатки з державної казни, яка й так напівпорожня. Світлана Поробок, Юрій Чорний з Кам'янець-Подільського району для інформаційного випуску. В розпалі нині фруктово-ягідний сезон. На ринках області зараз можна придбати і малину, і чорниці, також абрикоси, персики і вже навіть сливи та груші. Покупці стверджують, що тут не тільки ціни менші, але й якість товару вища. Тож скільки коштують натуральні вітаміни та як найкраще їх зберігати, аби і взимку мати від них користь? Поради медиків дізнавайтеся в сюжеті Кирила Фільчакова.
Хмельничанка Жанна з донькою Оленою ходять за покупками на ринок майже кожного дня. Жінки вважають, що продукти, які купують тут, екологічно чисті, на відміну від тих, які нам пропонують великі магазини. У них дуже багато корисних вітамінів. А які улюблені ягоди? Ну от, малина, все що там, смородина, пужички, всякі, да, абрикоси є, і все є. І все свіже. Заходимо до себе на город, або в людей купляємо, які ходять деколи по ринку, вони також в них там вишні приносять, можна в них замовляти, в них дешевше, правда. Продавці розповідають, що найбільший попит на ринках зараз має малина. Її асортимент складає декілька видів – від традиційної червоної до чорної і навіть жовтої. Але чорниці теж не залежуються. Чорна смородина, малинка. Ну, малинка як гарна, супер. Всі їдять, діти великі, від мала до великого. Малина. Я так собі думаю, агрос. Суниця вже пройшла. Взагалі беруть любу ягоду, тому що вона зараз йде по сезону. Це люди зараз приділяють тому значення, щоб якомога більше взяти вітамін. Користується люба ягода. Вишня, абрикоса зараз. Смородина, шкуречка. Попитом користуються також смородина, суниця, вишня і агрус. Асортимент та ціни на ягоди більш привабливі на ринку. Різниця у порівнянні з супермаркетами складає 3-4%. Лікарі ж радять побільше їсти саме свіжих ягід. Вважається, що варення – це смачно, це гарно. Раніше, коли не було в нас холодильників, морозильних камер, ми, звичайно, частіше варили варення. Зараз варення варять тільки для того, щоб полосувати трошки. Це також добре. Але вітаміни, багато вітамінів, більша частина вітамінів руйнується при кип'ятінні. Для того, щоб зберегти максимум вітамінів в ягодах для споживання, їх краще зберігати в морозильних камерах. Кирило Фільчуков, Максим Захарченко для інформаційного випуску. Сучасна проза, іноземна, а особливо українська. Ось головні зацікавлення молодих книголюбів. Серед найбільш популярних вітчизняних авторів – Марія Матіос. Поміж іноземних – Муракамі та Коельо. Ми вирішили з'ясувати, які книги найчастіше беруть до рук молоді подоляни у час літніх канікул та відпусток. Далі – репортаж з Хмельницької книгозбірні для юнацтва. І школярі, і студенти до бібліотеки ходять активно, незважаючи на те, що навчання немає, нібито не потрібні вже ні підручники, ні довідники. Вони приходять до нас за літературою для дозвілевого читання. Вони цікавляться сучасною українською прозою. У нас тут в відділі періодики, є інтернет-центр. Це також можливість для наших відвідувачів попрацювати в інтернеті, це такі дозвілєві програми, якщо можна так сказати, для розваги. Дехто шукає потрібну інформацію для навчання вже на майбутнє. Тобто читачів не поменшало. В бібліотеці запевнили, зазвичай в інтернет-центрі збирається ціла купа школярів. За комп'ютерами сидять по двоє, а той шикується в чергу. Я в бібліотеку приходжу, щоб взяти книжки. Тут безплатні комп'ютери з інтернетом, то коли захочеш, можна поіграти. А що найбільше читати любиш? Фантастику. І пригоди. Беру, читаю. Потім, якщо є вільний час, то схожу в інтернет, сижу. В обласній юнацькій книгозбірні нині особливий попит має сучасна українська література. Серед тих, кого читають найбільше – Марія Матіос, Андрій Кококтюха та подружжя Дяченків. Цікавляться і зарубіжними письменниками. Обрати книгу до смаку може кожен. На бібліотечних стелажах вибір іноземної літератури чималий – від Коельо до Муракамі. Найбільше запитування – це Матіос. Я думаю, що це для всіх вікових категорій її творчість підходить, хоча вона не дуже проста для читання, але для такого розуміння, вчитування вона дуже цікава, корисна і потрібна. Потім Кокотюха, я думаю, це прізвище також на слуху. Також Муракамі, який представлений великою кількістю книжок. Ці виставки і полички, які представляються для вільного доступу читачам, вони дозволяють вибирати літературу і знаходити, можливо, якісь такі нові імена, про які людина, можливо, і не чула, і не бачила. Ось вона підійшла до полички, подивилася і щось
зацікавила, і вона може цю літературу взяти. Крім того, ще хочу сказати про те, що на бібліотечному сайті ми щомісяця створюємо віртуальну книжкову виставку новинок. Тобто та література, яка приходить в відділ абонементу, читального залу, відділу мистецтв, краєзнавства, має читач можливість передивитися цю віртуальну виставку і вибрати ту книжку, яка йому сподобалась. Надія Куриляк, Юрій Чорний для інформаційного випуску. 28 липня Україна відзначає День Хрещення Русі. Сьогодні у Києві відбувся молебень та хресна хода. Завтра на площі перед Успенським собором розпочнеться божественна літургія, яку завершить о 12-й годині церковний передзвін. Як заявив керівник справ Української православної церкви Київського патріархату митрополит Антоній, це буде знаком молитви за Україну. Особливістю цьогорічного святкування стала одночасна присутність на богослужіннях чудотворних ікон Божої Матері – Каспарівської, Святогірської, Охтирської, Почаївської, Зимненської, Піщанської, Троєручиці Бордянської та Призрина Смирення. До святинь можна буде прикластися під час їх перебування у Свято-Успенській Києво-Печарській лаврі. І переходимо до подій світу спорту. Дві медалі здобули хмельничани на чемпіонаті світу з веслування на байдарках і каное, що днями завершився у португальському місті Монтеморо-Велью. За першість змагалися юніори та молодь віком до 23 років. Золоту та срібну медалі вдалося здобути каноїстам Дмитру Янчуку та Павлу Алтухову. Дмитро Янчук разом з львів'янином Тарасом Міщуком у каноє-двійці змагалися у запливі на 1000 метрів. Зі старту вийшли в групу лідерів. Подолавши дистанцію за 3 хвилини 39 секунд і 228 тисячних, вони змогли показати найкращий результат. Це і принесло їм золоту медаль. Дмитро Янчук здобув ще одну золоту медаль на дистанції 500 метрів. Зі старту екіпаж молодіжної каної четвірки був у передовій групі. Після першої половини дистанції українські спортсмени займали третю позицію. Але вже за 100 метрів до фінішу наздогнали конкурентів. Півкілометрову дистанцію нашим веслувальникам вдалося подолати за 1 хвилину 39 секунд та 260 тисячних. Ще одне призове місце молодіжна збірна України здобула завдяки хмельничанину Павлу Алтухову. В індивідуальних змаганнях на дистанції 1000 метрів він став другим. Кілометрову відстань спортсмен подолав за 3 хвилини 55 секунд та 400 тисячних. Готує хмельницьких веслувальників заслужений тренер України Сергій Жиляєв. Він каже, що змагання у Португалії стали своєрідною перевіркою спортсменів на їхню готовність до головного спортивного старту року. Головним змаганням є головний чемпіонат світу, де завоюється ліцензії на Олімпіаду. Цей чемпіонат світу буде в серпні місяці, з 20 числа він починається, де проводиться в Італії, в Мілані. На цьому ми прощаємося з вами та дякуємо за те, що цікавитесь життям нашої області. Наостанок, за традицією, інформація від подільських синоптиків. 28 липня на Хмельниччині синоптики прогнозують мінливу хмарність, вночі та вранці короткочасні дощі, вдень невеликий дощ, місцями гроза. Вітер західного напрямку 7-12 метрів за секунду, вдень місцями пориви до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі плюс 12, плюс 17, вдень 23-28 градусів із позначкою плюс. В обласному центрі вночі повітря прогріється до плюс 14, плюс 16, вдень стовпчики термометрів покажуть 24-26 градусів. У наступні 3 доби очікуються окремі короткочасні грозові дощі. 30 липня синоптики прогнозують дощ на більшій території області. Температура повітря суттєво не зміниться.